Пожежа на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Чи є травмовані? З 1 по 31 жовтня на Миколаївщині проходить місячник добровільної здачі зброї. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго ранку. Увечері у вівторок, 16 жовтня, на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку по проспекту Центральному, 22Б, горів балкон. У момент пожежі в квартирі знаходився господар квартири. Чоловік не травмувався. Працівники швидкої медичної допомоги надали чоловіку необхідну допомогу на місці. Тут мешкав на квартирі у дядька, виходить, да. І він тут, вроді би, і смолить, виходив, ну, в смісі цигарку, на цю сторону. А що згорівся балкон з тої сторони? Потрапивши до оселі, рятувальники вивели на свіже повітря господаря в нетверезому стані, який не потребував медичної допомоги. О 19.03 пожежу локалізовано, 19.03 ліквідовано на площі 3 квадратних метрів. Загалом залучали 4 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу головного управління ДСНС України у Миколаївській області. З 1 по 31 жовтня на Миколаївщині проходить місячник добровільної здачі зброї. До 16 жовтня жителі області здали в поліції 138 одиниць зброї, 122 одиниці мисливської гладкоствольної зброї, по 6 одиниць мисливської, нерізної та саморобної зброї, 4 пристрої вітчизняного виробництва для відстрілу гумових куль, 34 одиниці газової зброї, 503 одиниці різних боєприпасів, 3 міни, по одному снаряду і гранаті. Згідно з чинним законодавством, громадяни, які візьмуть участь місячнику, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності за зберігання незареєстрованої зброї. Про це повідомили в управлінні превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївської області. І до інших подій. У понеділок, 22 жовтня, стартує всеукраїнська акція «Намалюй життя в любові, Україна», мета якої – протидія поширенню інформації про продаж наркотиків на вулицях українських міст. Громадська організація «Альтер Плюс» запрошує миколаївців приєднатись до цієї акції. Учасники будуть зафарбовувати на міських будівлях і парканах написи про продаж наркотиків, роз'яснювати людям наслідки вживання наркотичних речовин. Початок акції о 9.00 біля мерії на вулиці Адміральська. З собою потрібно мати фарбу і рукавички. А я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день» Ірині Федоровській та Олені Клейпі. А наступний випуск новин вже о 8:00, тож не примикайтесь.